Вітаю, у студії Яна Чеботаренко. 1 лютого стартувала реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Про нюанси тестування говоримо з гостею студії. Це Вікторія Полякова, головний спеціаліст міського департаменту освіти і науки. Вітаю вас у студії. Добрий день. Реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання триває. Які особливості цьогорічнього тестування? Так, дійсно, з 1 лютого стартувала реєстрація на основну сесію ЗНО. Скажу, що терміни реєстрації чітко визначені. Тривати вона буде до 5 березня, а керівники закладів освіти можуть зареєструвати своїх учнів, студентів, а мова йде про заклади загальної середньої, фахової передвищої та професійно-технічної освіти, до 1 березня 2021 року. Акцентую увагу, що та особа, яка не зареєструється у визначений термін, взяти участь у тестуванні не зможе. Тому потрібно завчасно підготувати документи і протягом місяця здійснити процес реєстрації. Що я скажу ще з особливостей? В цьому році 12 предметів, як в минулому році. Особливістю є те, що кожен учасник може обрати для складання ЗНО не 4, як у минулому році, а 5 предметів. Це пов'язано з тим, що в цьому році державна підсумкова атестація для здобуття повної загальної середньої освіти, вона складається з 4 предметів. ДПА в 11 класі – це 2 з обов'язкових – українська мова і математика. Вперше з цього року математика є обов'язковий предмет для складання державної підсумкової атестації. А проходить всі предмети державної підсумкової атестації в 11 класі у формі ЗНО. Тому третім предметом можна обрати серед таких предметів, як «Історія України» або «Іноземна мова», на вибір здобувача освіти. І серед іноземних мов це можна обрати англійську, німецьку, французьку та іспанську. І четвертий предмет – на вибір здобувача освіти зі списку, зазначеного в наказі міністерства. П'ятим також можна обрати той предмет, знову ж таки, зі списку, який пропонується на ЗНО, який потрібен для вступу в заклади вищої освіти. Чому ретельно необхідно до цього налаштуватися? Дійсно, фінішна пряма станом на зараз для випускників, для тих, хто в цьому році закінчує здобуття повної загальної середньої освіти. Тому що, ну скажу так, що зовнішнє незалежне оцінювання – це дорога в доросле життя. Це доленосна подія в тому плані, що вона дає шанси стати студентом закладу вищої освіти. Єдиним шляхом для того, щоб стати студентом, є складання зовнішнього незалежного оцінювання. Тому бажаючим я в цьому році і хочу побажати, щоб у них все відбулося якнайкраще. Пані Вікторія, щодо учасників тестування, хто має складати зовнішнє незалежне оцінювання? Право на складання зовнішнього незалежного оцінювання мають учні 11 класів закладів загальної середньої освіти, учні і студенти закладів фахової передвищої і професійно-технічної освіти і мають право складати випускники минулих років. І, до речі, кожного року значний відсоток учасників саме з категорії випускників минулих років, які в цьому році виявили бажання здобувати вищу освіту. У які терміни буде проходити основна сесія? Основна сесія, як і в минулому році, буде проходити з 21 травня по 15 червня. В цей період визначен графік для 12 предметів. І якщо 21 травня у нас вперше буде починатися основна сесія з хімії, закінчується географія 15 червня. Саме цей перелік і в цей термін визначені всі предмети для складання ЗНО. В Україні триває карантин. Чи може він вплинути на сценарій проведення основної сесії? Дякую, Яна, вам за це запитання, але скажу відверто, що досвід минулого року показав, що можуть бути зміни, і вони можуть бути напередодні. Справа в тому, що зараз в Верховній Раді України розглядаються законопроекти стосовно різного формату складання державної підсумкової атестації в цьому році. Відповідно до епідситуації в Україні
І десь близько в березні буде видна картина щодо рівня захворюваності. У разі, якщо вона буде, скажімо, стабільна йти на покращення, можливо, буде залишено в цьому так, як заплановано. У разі, якщо стан буде погіршений, рівень захворюваності буде високий, я не виключаю того, що можуть бути змінені або перенесені терміни проведення зовнішнього незалежного оцінювання. В минулому році ми дізналися про звільнення випускників 4-х і 9-х класів. Це десь було 30 березня наказ Міністерства освіти і науки, а в червні ми дізналися про ось якраз нові терміни проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо все буде за графіком, коли чекати результатів? Результати будуть надходити поетапно, вони визначені календарним планом. І скажу, що останній предмет географії, який проводиться 15 червня, таким чином результати з усіх предметів в повному обсязі надійдуть до 30 червня 2021 року. Тут слід акцентувати увагу, що результати надійдуть в двох шкалах. Бали за державну підсумкову атестацію, вони в шкалі визначаються з 1 до 12 балів і надходять у вигляді відомостей до закладів загальної середньої освіти, і потім з відомості переносяться в документ про освіту, і ці оцінки, результати враховуються при визначенні середнього бала документа про освіту. А ось результати зовнішнього незалежного оцінювання, вони вираховуються в 200-бальній шкалі. Від 100 до 200, і я всім бажаю, щоб якраз були подолані мінімальний прохідний бар'єр і в цьому діапазоні випускники отримали результати, то ці результати надходять на інформаційні сторінки учасників тестування. Ця інформація є конфіденційною, і далі до неї будуть мати доступ заклади вищої освіти. І наостанок, пані Вікторія, ваші поради абітурієнтам, адже тестування – це вже квиток у доросле життя. Так, дійсно. Думаю, що всі готуються, 11-класники, хвилюються і батьки, хвилюються. Це дійсно така пара дуже відповідальна. Насамперед, я бажаю, щоб всі зусилля, які витрачають станом на сьогодні учні 11-х класів і ось з закладів професійно-технічної, фахової передвищої освіти, щоб ці зусилля виправдались, щоб кожен для себе уважно зрозумів, знайшов спеціальність, ту спеціальність, яка йому дійсно в житті потрібна. Щоб обрав заклад вищої освіти відповідно до фаху, зважили можливості чи навчання в нашому місті, а в нашому місті є вибір щодо отримання вищої освіти, або це будуть заклади вищої освіти інших міст України. Ну, тобто, щоб вдало зроблений був вибір, той заклад, який має традиції, який має відповідний викладацько-професорський склад, і щоб та спеціальність була до душі. І щоб вдалі були гарні високі результати. У нашому місті щороку є ті особи, які набирають максимальну кількість 200 балів. А в цьому році указом президента ще мотивація додаткова. Якщо з двох і більше предметів особа набере 200 балів, виплачується стипендія президента протягом року в розмірі 10 тисяч гривень щомісячно. Тобто, таким чином держава мотивує, стимулює талановиту молодь. І хотілося б, щоб ця молодь залишалася в Україні, працювала на її благо, щоб знання і досвід зробили так, щоб життя в нашій державі покращилось. Дякую вам за корисну інформацію для наших глядачів. І вам дякую. Залишається небагато часу, аби зареєструватися на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання 2021. У студії працювала Яна Чоботаренко. До наступних зустрічей в ефірі.